У селі Олеші Тлумацького району урочисто відкрито краєзнавчий музей, завдяки якому можна дізнатися про історію цього населеного пункту від часу зародження суспільства до кінця минулого століття. Унікальні експонати бачили наші кореспонденти. Краєзнавчий музей у Олешівській школі існував ще з 1980 року. Заснував його тоді місцевий вчитель історії, краєзнавець Василь Татарчук. Проте через зухвалу крадіжку багато цінних експонатів було втрачено, і на довгий час двері музею перед відвідувачами довелося закрити. Відродити його, доповнивши новими унікальними предметами старовини, вирішив вихідець із села також вчитель Олег Книщук. Музей особливий тим, що у ньому знаходяться біля 300 унікальних експонатів. Це є і експонати первісно общинного ладу, і експонати, які були на території даного села за часів Австро-Угорщини та Панської Польщі. Також тут є дуже багато цікавих експонатів за першу та другу світові війни. Для села відкриття музею – це справжня подія, тому долучилися до загальної справи, подарувавши йому свої старовинні речі, багато мешканців. Тут відтворено інтер'єр сільської хати Олешева, є унікальні документи та предмети побуту селян. Двері музею, каже його завідуючий, відкриті для всіх бажаючих.